До Смілянської служби порятунку 101 вихідними зранку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Миру в селі Миколаївка Смілянського району. По прибуттю чергового караулу 12-ї державної пожежно-рятувальної частини до місця виклику полум'ям було охоплено дах житлового будинку силами бійців ДСНС об 11.20 пожежу локалізовано а ще за 20 хвилин повністю ліквідовано. Для запобігання повторного займання проведено розбір і проливку конструкції. Вогнем знищено перекриття та дах оселі по всій площі. Попередньо встановлено, що причиною загорання стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Загалом до ліквідації надзвичайної події залучалось три рятувальника особового складу на одному пожежному авто.